За минулу добу окупаційні війська 5 разів порушили режим тиші, двічі відкривали вогонь зі стрілецької зброї неподалік населеного пункту Шуми, один раз поблизу Артема. А в районі Новолуганського противник завдіяв станковий гранатомет. Також українські військові зафіксували ворожий квадрокоптер поблизу Широкиного. Захисники подавили безпілотник, бойових втрат і поранень українська сторона не зазнала. Від початку поточної доби 23 жовтня у районах відповідальності українських підрозділів порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. По всій лінії розмежування спостерігається тиша. Водночас українські воїни не втрачають пильності та готові адекватно реагувати на будь-які зміни оперативної обстановки.